засновниця і директорка Інституту права, технологій, інновацій, яка реалізує цей проєкт Passion права і бізнес-студії спільно з Українським культурним фондом при його підтримці. І ми вже другий рік поспіль реалізуємо цей проєкт. Він отримав новий розвиток. Ми фокусувалися на 4 індустріях, на 4 напрямках. Ми залучили міжнародних експертів. Я думаю, що вам це дуже цікаво, дуже корисно. І сьогодні знаково, що курс відкриває людина, яка, на мій погляд, є обличчям фешн-ринку, є людиною, яка є дуже значущою для того, що відбувається на цьому ринку, на тих процесах, тому що вона була якби на старті, вона зробила проєкт, який відомий не тільки в Україні, а в усьому світі, тобто організувала Fashion, Ukrainian Fashion Week в Україні. І я так розумію, що це було непросто. І фактично вона зробила цей ринок цивілізованим і таким, який ми бачимо зараз. Тому що дуже багато на фешн-ринку залишається в тіньовому сегменті, звичайно. Іноді навіть кажуть, що фешн-ринку в Україні взагалі немає. Але тим не менше, завдяки пані Ірині, ми таки бачимо наших дизайнерів, ми бачимо, що є результати. Є українські бренди, є українське виробництво. І все ж таки, незважаючи на всі кризи і на всі проблеми внутрішні, процеси відбуваються. Більш того, після ковіду, після пандемії, все ж таки Fashion, Ukrainian Fashion Week відбувся. І я думаю, що це було сигналом для дуже позитивним і оптимістичним сигналом. Тому я не буду більше забирати часу. Ми потім ще зустрінемося на моїй лекції. Зараз я передаю слово пані Ірині Данілевській. Напевно, не потрібно її представляти, але все ж таки зроблю це. Вона засновниця і директорка Ukrainian Fashion Week. Ірина, вам слово і дякую, що ви відкриваєте наш курс. Для мене це велика честь. Дякую вам. Дякую, Оля. Вам теж величезних успіхів в цьому прекрасному курсі і в цій дуже складній справі – навчити творчих людей бути захищеними, навчити творчих людей захищати себе, свої продукти, свої компанії, свою інтелектуальну власність. Я дозволю собі тільки на секунду вас поправити, але все-таки я не директорка, я голова оргкомітету Ukraine Fashion Week, але у нас такої позиції як директор, вона в нас не є, у нашої юридичної компанії, але я скоріше голова Ukraine Fashion Week. Ну, добре. Я теж хочу всіх привітати. Я хочу всіх слухачів цього курсу, які пройшли такий складний відбірковий етап, привітати з тим, що ви прослухаєте курс, який безумовно для вас дуже важливий. І хочу одразу звернути вашу увагу на заставний слайд моєї лекції. У мене буде дуже невеличка презентація, я буду більше говорити, ніж показувати. Як бачите, тут написано «але та якби, котрих можна уникнути, для чого дизайнери юридично лікне». Перше, я хочу вибачитись перед тими, хто не дуже добре знає історію радянських часів, і вибачитись за використання слова «лікне». Була така програма, була така в радянські часи, в період революції і після жовтневої революції, така програма, яка називалась російською «лікбез», ліквідація безграмотності, «лікнеп», ліквідація неписьменності. Я ні в якому разі не хочу сказати, що всі дизайнери абсолютно не розуміються на юридичних питаннях, але хотіла підкреслити цією провокативною назвою от що. Я 27 років працюю в фешн-бізнесі,
І я прекрасно знаю, наскільки інколи складно дизайнеру втриматись в рамках і бізнесу, і в рамках творчості. І можу сказати, що моє таке найбільш важливе, як я написала в своєму вступному слові, зараз я буду його трошки цитувати, трагічне спостереження, що дуже багато дизайнерів, як творчих одиниць, не змогли вижити, не змогли зберегти свій бізнес, тому що вони не бізнесмени. Тому що це люди, для яких важливі ідеї, для яких важливо створити щось, вигадати щось, реалізувати це щось, а от як просуватися далі, як це продавати, і в даному випадку, в контексті нашої лекції, як це захищати, на жаль, залишається дуже складним питанням. Я можу сказати, що не всі дизайнери є, правда, вправними бізнесменами. І тому завжди намагаюсь переконати дизайнера, що його команда, люди, які з ним працюють, це і є ті люди, на яких варто покладатися. І знову ж в контексті нашої лекції хочу сказати, що присутність навіть не на постійній основі, а в якості фрілансера, правильного і якісного юриста для будь-якої компанії, для будь-якого бізнесу є просто необхідною річчю. Тому що наша юридична грамотність, наша можливість звернутися до юриста з питаннями, які виникають в нашій діяльності, я маю на увазі в фешн-бізнесі, це можливість захистити не тільки свою творчість, це можливість і захистити результати своєї праці, це можливість захистити свою команду і можливість вибудувати своє майбутнє. А зараз я думаю, що найважливіше це розуміти, що цей курс – це фактично курс про те, як себе захищати і як мати впевнене майбутнє. Я дуже часто стикалася з тим, що через дизайнерські помилки дизайнер втрачав не тільки право власності на свій продукт, на свій дизайнерський винахід, а інколи втрачав і свій бізнес, якщо не міг правильно сформулювати свої, наприклад, стосунки з інвестором, а інколи навіть втрачав своє власне ім'я, коли це ім'я було одночасно і торговою маркою, а, наприклад, контракти з цими ж інвесторами були неправильно і неграмотно складені. Коротше кажучи, я дуже рада, що такий проєкт існує, дуже рада, що цей курс лекцій існує, і хочу побажати вам уважно його прослухати, хочу побажати вам набратися дуже правильних і корисних знань, і хочу побажати, щоб після цього курсу, після того, як ви прослухаєте цей курс, в вашому житті стало набагато менше «але» та «якби». Можемо подивитись наступний слайд, я буду говорити ці слова, тому що мою лекцію її модерують на відстані. Мода – це мистецтво, безумовно. І в першу чергу я наполягаю на тому, що це мистецтво, тому що мода створює не тільки продукти, а мода створює емоції. А для мене це найважливіша характеристика мистецтва – це коли є продукт, який викликає у людей емоції в першу чергу. Емоції бувають різними, вони бувають позитивні, негативні. Інколи заздрість – це теж емоція, і ви інколи стикаєтесь з тим, як ваші конкуренти діють, коли вони заздрять вашим успіхам. Але давайте ми про це трошечки поговоримо далі, трошки поговоримо пізніше. А для того, щоб налаштувати нас на те, що мода – це мистецтво, я хотіла попросити подивитись разом зі мною фільм про Ukraine Fashion Week. Це один із сотні фільмів, які були створені протягом 23 років існування українського тижня моди, але я дуже люблю його за те, що він справді мистецький фільм і дуже емоційний.
А можна нам подивитись фільм? Зараз кажуть. Оль, да, мабуть, можна. Вже він з'явився. Тільки з музикою. Бо я зараз не чую музики. Добре, ну да, давайте тоді включимо наступний слайд. Зараз я. В цьому фільмі було дуже багато. Мені шкода, що ви не чули музики, тому що це прекрасна музика була написана власне для нашого фільму, і це також елемент захисту авторських прав. Не тільки музика. Ви бачили, скільки деталей, ви бачили фрагменти шоу, ви бачили колекції, ви бачили роботу моделей. Все це також підлягає певним юридичним нормам і стосунки між всіма гравцями команди і всіма гравцями фешн-індустрії, безумовно, підлягають певним правилам, які регламентуються законами України. Але почати я хотіла з того, що таке дизайнер і бренд. От що це за стосунки, які також інколи бувають достатньо складні. От дивіться, на наступному слайді тут все дуже просто. Можна наступний, да, слайд? Щось повільно переключається. Тут все дуже просто. Це дизайнер бренду Фролов. Дизайнера звати Іван Фролов. І цей бренд є абсолютно повноцінним, повноправним дизайнерським брендом, де ім'я дизайнера використано і в назві самого бренду. Говорячи про бренд Іван Фролов, я свідомо використовую слово бренд, тому що нам ще теж треба з вами цьому навчитися, як створювати саме бренди, тому що коли ти кажеш Фролов, принаймні серед фахівців, всі дуже чітко розуміють, про що ти кажеш. Ти розказуєш про інтелігентну провокацію, так звучить слоган цього бренду, ти зразу асоціюєш це слово з великою кількістю ручної роботи, ти асоціюєш це слово Фролов з достатньо провокативними речами, які ти побачиш на подіумі, а потім в магазині, і ти асоціюєш, безумовно, це з великими соціальними проєктами, які завжди супроводжують цей бренд. Цей бренд, який можна сміливо винести в лідери фешн-індустрії не тільки за знаністю, не тільки за комерційним успіхом, але і за тим, як активно бренд і його дизайнер беруть участь в вирішенні різних соціальних питань, які
існують в Україні і в світі. На наступному слайді я вам хочу показати трошки іншу історію. Бренд називається Idol. Він не називається іменем дизайнера. Але дизайнер цього бренду Серж Смолін, ви бачите, він на слайді справа, праворуч він підняв руку, почав спокійно і свідомо використовувати бренд Idol тільки після багатьох-багатьох років, коли до слова Idol було приписано by Серж Смолін. Він дуже довго привчав пресу, привчав своїх клієнтів, що це саме його торгівельна марка, це саме його бренд. І тільки декілька років тому він відмовився, і ми всі, хто співпрацює з брендом Idol, відмовились від цього напису «By Серж Смолін». Ну і зовсім інша ситуація, якщо ми подивимось наступний слайд, зовсім інша ситуація з такою великою торгівельною маркою, як Ріто. Це бренд, якому працює цілий колектив дизайнерів. Це бренд, який колекції якого створює дизайнерське бюро, в якому працює багато дизайнерів. І, на жаль, чи на щастя для бренда, ми ніколи з вами не дізнаємось, хто є авторами тієї чи іншої колекції, тому що от такі стосунки, от такі і творчі, і бізнесові, ну і юридичні стосунки цього бренду з авторами цих колекцій. Бренд існує на ринку більше 25 років, він є успішним не тільки в Україні, але й в світі. Але публічно і в медійному просторі ми скоріше знаємо ім'я його власниці Тані Абрамової, ніж конкретного дизайнера, який працював над тією чи іншою колекцією. Це абсолютно не якась унікальна ситуація, це нормальна ситуація, але перше, от на що би я хотіла дуже звернути вашу увагу, коли ви будете спілкуватися з прекрасними юристами, учасниками цього проєкту, лекції яких ви будете слухати, це поговоріть з ними, розпитайте їх або почуйте саме про те, як правильно створити стосунки і як правильно формалізувати стосунки між людьми, які займаються творчістю, і людьми, яким належить бренд, або які займаються просуванням бренду, або які займаються фінансовою стороною, маркетингом бренду і так далі. Не завжди власник бренду це і є дизайнер. І я вам більше скажу, найуспішніші кейси нашої країни – це якраз кейси, де крім дизайнера існує ще SEO бренду, який допомагає бренду успішно розвиватися. Кому належать права на сам бренд? І як вибудовувати стосунки творчих людей з власниками бренду і з брендом, якщо, наприклад, творча людина закінчила свою роботу, закінчився контракт з тим чи іншим брендом. Це теж питання, на яке я хотіла би звернути вашу увагу. Я дуже рада, що Ольга Сімсон, як керівник цього проєкту, залучила до курсу лекцій Максима Попова, тому що це юрист, який знається на нюансах саме юридичних питань в фешн-індустрії. В нього прекрасний ресурс Fashion Law, ресурс в Телеграмі. Я сподіваюся, що ви є передплатниками цього ресурсу. Але в будь-якому випадку там найчастіше на прикладах зарубіжних фешн-брендів ви можете подивитись, які непрості стосунки складаються в тому числі між творчими одиницями і власниками того чи іншого бренду. Останній, на який я звернула кейс, про який розказував Максим Попов, це історія про те, що частина
команди бренду Hermès відокремила, звільнилась з бренду і почала достатньо успішно створювати такі самі сумки, як вони створювали, працюючи на цей бренд. Ну і далі ця детективна історія, вона ще в розвитку, але ця детективна історія не дозволяє залишитися байдужим, тому що як були наказані, оштрафовані і навіть засуджені люди, які вирішили використати свій досвід роботи в Hermès для своєї власної наживи і для створення власної бізнес-компанії, ви зможете там прочитати. А до речі, да, забігаючи наперед, скажу, що ну, вони були за це, вони були наказані. Вони не минулося їм ця крадіжка. Мені дуже важко говорити про інтелектуальну власність. Я говорила Ользі, що я не юрист, і я намагаюся бути дуже обережною, навіть використовуючи певну термінологію. Мені дуже важко говорити про те, як треба захищати свої права, але хочу додати, що я як власник, співвласник бренду Ukrainian Fashion Week також знаходжусь в юридичному полі і можу сказати, що, наприклад, історія про реєстрацію торгової марки Fashion Week, яка дуже довгі роки, 20 років належала Ukrainian Fashion Week, належала мені і моєму партнеру, вона, до речі, завершилася не так позитивно, і ми врешті-решт програли суди за бренд Fashion Week. Можу сказати зараз, чому ми його охороняли. Ми дуже охороняли право на називатися Fashion Week саме для того, щоб в Україні всі зрозуміли і всі вже дуже добре знали стандарти тижня моди, що таке тиждень моди, і щоб кожен фестиваль або кожна подія такого, ну, достатньо локального і не сформованого правильно масштабу не мала права називатися Fashion Week. Ми дуже довго тримали свою ексклюзивну позицію в цьому питанні. За 20 років тільки одній структурі, це Львів Fashion Week, ми дозволили називатися Fashion Week, тому що там все відбувалося за правилами проведення Fashion Week і світовими правилами. Ну, але коли от Одеса Fashion Week вступили з нами в юридичну боротьбу за право називатися Fashion Week, хоча в мене було дуже багато питань до організації цієї події, можу сказати, що ми цю низку судів ми все-таки програли, але у себе в команді вирішили більше не боротися за це, тому що вважаю, що наша діяльність Українського тижня моди протягом більш ніж 20 років дала вже українській фешн-індустрії дуже чітке розуміння, що таке тиждень моди. І тут, мені здається, вже право модних критиків, право модного медіа боротися за те, щоб події не високого гатунку або які не відповідають правилам проведення тижнів моди, не могли називатися Fashion Week. Тут уже скоріше це іде не стільки в юридичному руслі і в руслі юридичних прав і обов'язків, скільки в моральних і в етичних правилах, які, я думаю, також наші індустрії мають певну вагу. Я хотіла би дуже, щоб ви, завершуючи цей шматочок невеличкий мого виступу, я би дуже хотіла ще раз, щоб ви подумали про те, чи зареєстрована ваша торгова марка. Я би дуже хотіла, щоб ви подумали про те, що саме ви хотіли би зареєструвати. Можливо, зараз назва вашої торгової марки не відповідає тому, що відбувається з вашою командою, з вашою компанією чи з вашим бізнесом. І тоді саме час при реєстрації торгового знака, торгової марки, саме час
подумати про те, як можна змінити цю назву. Я наведу один короткий приклад, я навіть не робила такий слайд, але є такий прекрасний бренд український, який називається Lake Studio, який ще кілька років тому називався Камінська-Конінова. Він називався іменами дизайнерів цього бренду. Коли бренд став успішним не тільки в Україні, а й за межами України, і вийшов на міжнародний ринок, виявилося, що сама назва Камінська-Конінова, вона майже неможлива для того, щоб її артикулювати іноземним фахівцям. І іноземні медіа, і іноземні байери звертали свою увагу на те, що вимовити ці два великих слов'янських прізвища достатньо складно. І дівчата, на жаль, уже на піку своєї слави, на піку своєї відомості були змушені зробити жорсткий ребрендинг і були змушені дуже жорстко, дуже швидко із вкладанням великих фінансів в рекламну компанію і в піар зробити цей ребрендинг і поміняти назву Камінська-Конінова на назву Lake Studio. Це було вчасно ще й тому, що один з засновників цього бренду, Наталія Камінська, вона залишила свій бренд, і зараз у бренда інший співвласник. І мені дуже приємно, що от все це так вчасно все-таки відбулося, і бренд не отримав третю хвилю своїх змін, і залишився Настя Рібаконь і Олеся Конінова, вони досі власники і дизайнери цього бренду, але бренд називається Lake Studio. До речі, для того, щоб назватися Lake Studio, також довелося бренду додати слово «студіо» до назви Lake, тому що все-таки, коли вони шукали правильну назву, вони зрозуміли, що коли ти гугліш, то слово «Lake» буде давати все, що завгодно, але тільки не фешн-бренд. Це теж такий нюанс, який є дуже важливим. Звичайно, мені хочеться попросити, я знаю, що нас дивляться, Ольга посміхається, я знаю, що нас дивляться в тому числі і достатньо молоді дизайнери, і молоді торгові марки, які тільки починають свій шлях, і я розумію, що кожна копійка важлива, але все-таки пораджу вам звернутися в пошуку гарної, правильної назви для свого бренду і її офіційної реєстрації до фахівців. Вони зможуть вам в цьому допомогти. І я впевнена, що навколо вас є дуже багато людей, які з величезною прихильністю, повагою, любов'ю ставляться до вас і до вашого продукту, і до вашої ініціативи, бізнесової ініціативи. І я думаю, що знайдеться хороший маркетолог, наприклад, який би зміг навіть безкоштовно вас проконсультувати і поговорити з вами на тему, як би міг називатися ваш бренд більш вдало. Тепер давайте, якщо можна, я на цьому завершу, і ми подивимось наступний слайд, і я зверну вашу увагу ще на один момент, який є дуже важливим. Інколи, коли бренд виходить на міжнародний ринок, коли бренд починає продаватися в світі, української реєстрації торгової марки не вистачає, а міжнародна реєстрація дуже дорога, я це прекрасно розумію. Ну, а реєстрація торгової марки в Китаї – це зовсім інша історія, інша фінансова історія. Юристи вас проконсультують, юристи з вами про це поговорять. Але хочу показати ще одну от сумну, ще навести один такий сумний приклад, як бренд Юлія Перекрьостова. Ви бачите зовсім свіжі дати, от весна-літо, колекція весна-літо 19-го року, бачите, права картинка, вона протитрована, колекція весна-літо 19-го року. Став останнім сезоном, коли Юлія Перекрьостова змогла називати бренд своїм ім'ям. Як тільки бренд почав продаватися в Китаї, це ім'я було вкрадено. І далі працювати бренду під цим ім'ям було не те, що небезпечно,
Але точно не комерційно невигідно, тому що дизайнер би тоді працював на імідж абсолютно іншої компанії. Можна наступний слайд? Юлія Перекрьостова зробила ребрендинг, вже також будучи достатньо знаним брендом, і зареєструвала назву Julia Cross. Тепер цей бренд ми знаємо під назвою Julia Cross. Юлія Крос. І під цим брендом Юлія працює як в Україні, так і на міжнародному фешн-ринку. Добре, давайте, може, далі буде щось веселіше. Не таке сумне. Можна наступний слайд? Це не весело, коли це стосується ваших прав на вашу творчість. Дуже невесело стає, коли продукт, який ви створили, хтось краде. І хоча синонімічний ряд, який я запропонувала, він передбачає і більш такі позитивні моменти, омаж – це як знак поваги і пошани до бренду, цитата, репліка, плагіат, насправді все це все одно крадіжка. І все це все одно призводить до того, що те, що придумали ви, ваш дизайн, вашу технологічну розробку, вашу унікальну техніку, або ж ваш готовий продукт, або ваш готовий декор для цього продукту, хтось захоче вкрасти. Пам'ятаєте, я казала, що мода – це мистецтво, мистецтво – значить, це емоції, що заздрість – це також емоція, яка присутня в нашому світі. Давайте наступну картинку, щоб не було так сумно. Ми подивимось, краще картинку подивимося, а я далі буду коментувати. Найцікавіше для мене було дізнатися, що формулювання, визначення терміну плагіат в Україні, взагалі в українських нормативних документах, з'явилося тільки в 2001 році. Що таке плагіат? Плагіат – це для мене, і взагалі це в Гуглі, якщо ви прогуглите, це означає викрадені ідеї або використання результатів вашої праці. Інколи оприлюднення і оприлюднення першому, якщо ти перший це зробив, воно трошечки може захистити вас, ну хоча б в моральному плані. Я не думаю, що в фінансовому. Але боротьба можлива. Знаєте, що мені не сподобалось в моєму останньому інтерв'ю, яке я давала одному з достатньо таких впливових медіа? Коли там прозвучало питання, Ірина, а правда, що бренд вважається недостатньо успішним і недостатньо відомим, якщо його не копіює мас-маркет, якщо його не краде мас-маркет? Навіть саме це питання, ну скажу чесно, мене обурило. Тому що я не думаю, що будь-яка крадіжка може стати ознакою успішності бренду. На цій картинці, от приклад такої сумнівної успішності. Дизайн, який прославив бренд Ксенія Шнайдер, дизайн джинсів, який зробив всесвітньо відомою дизайнерку Ксюшу Шнайдер і дизайнера Антона Шнайдера, які спільно працюють в бренді Ксенія Шнайдер. Дизайн, який дозволив нам з вами пишатися тим, що українська мода ще гучніше прозвучала в всесвітньому фешн-медійному просторі. Оцей дизайнер було вкрадено. І було вкрадено достатньо відомою і впливовою маркою. Я не думаю, що Ксенія Шнайдер і Манго вони судились. Звичайно, такі суди коштують дуже дорого, і не завжди ти можеш вирішити їх на свою користь.
Тому що, от ще один важливий нюанс, є таке поняття як репліка, його використовують, особливо успішно використовують бренди мас-маркета. Реплікою називається використання мас-маркетом якихось ідей, які були запозичені у дизайнерських брендів або брендів пред-а-порте, або брендів кутюр, коротше, у люксових марок. Ну, але от така от історія є, і таке от заимствування, є дуже хороше таке слово, таке заимствування відбулося. Я не знаю, чи сприяло воно збільшенню продажів оригінальних цих джинсів брендом Ксенія Шнайдер, чи сприяло воно підвищенню популяризації цього саме продукту, який створив бренд. Але можу сказати, що в будь-якому випадку це був, скоріше, неприємний епізод і неприємний інцидент. А можна іще подивитись? Другий такий неприємний інцидент відбувся з брендом Ксенія Шнайдер і з брендом Zara. Але якщо перший, те, що ми з вами бачили, перший приклад для мене, як не для юриста, а просто для фахівця в галузі фешн-індустрії, є абсолютно однозначним, тобто там ясно, дизайнер придумав нову ідею, абсолютно геніальну, унікальну ідею, а її використали. То ситуація з наступною історією, вона ну така, з більшими знаками питання, тому що з одного боку дійсно Ксенія Шнайдер перша використала напис «Sample not for sale», напис, який нам, ми з вами дуже добре знаємо, напис, який використовується дуже часто косметичними компаніями для того, щоб позначити якісь пробники або подарункові речі. Ну, Ксюша використала його в одязі з певним таким соціальним меседжем, але ця ідея дуже сподобалась Зарі, і Зара потім також використала це в одязі. Чи може Ксенія Шнайдер в даному випадку претендувати на оригінальність і на те, що напис «Sample not for sale» було унікальними? Ну, я не думаю, бо сам цей напис не є унікальним, але, правда, вона його от перша використала для брендування одягу. Знову ж таки, повертаючись до ресурсу Fashion Law, який є дуже цікавим, я хотіла подякувати Максиму Попову за те, що він звернув увагу на боротьбу за знак смайлік. Тому що зараз певна компанія хоче зареєструвати знак смайлік як своє право на цей знак, як монополія, що цей знак належить їм. Але дуже багато компаній, і в тому числі у Максима йдеться про Louis Vuitton, вони теж хочуть використовувати смайлік як декор для свого одягу, для своїх продуктів. І тому я думаю, що війна за цей знак не буде на користь людей, навіть якщо вони на користь авторів цього смайліка, навіть якщо вони доведуть, що вони придумали його першим. Можемо подивитись далі. Ще одна історія, яка також була, ну, публічною, але не дуже голосливою, не дуже голосною, точніше, це історія плагіату, запозичення дуже яскравої, явно дизайнерської деталі. Це от таких чашечок, бачите, у вигляді мушлі, які придумала Світлана Бєвза для свого бренду, а потім дуже спокійно почав використовувати російський бренд Мунік. Мені хотілося б на цьому прикладі сказати вам, що свої авторські права можна і потрібно захищати, але зрозуміло, що захистити авторські права можна тільки на якусь справжню унікальну річ.
або на унікальну технологію. Я вже це казала, ще раз повторюсь. Або на унікальний дизайн, або на унікальність якогось кольорового рішення, якогось певного принта, наприклад, який був створений вами, або для вас був створений на ваше замовлення, був створений певним художником. На жаль, захищатись найбільш успішно можна патентуванням. От патентувати свій унікальний, якусь унікальну свою розробку, унікальну технологію можна. Але кожен юрист, який буде з вами працювати, або повірений, який займається патентами, він вам скаже, що буквально змінивши невеличкі деталі, десь колір, десь тканину, десь, можливо, розміри плісіровки, якщо ви хочете якийсь продукт з плісе там, чи гафре запатентувати, трошечки це змінивши, ви вже, на жаль, можете очікувати, що продукт іншої людини, вашого конкурента, вийде з цієї зони захищеності патентом. Я на це можу сказати тільки одне, що, на жаль, ми правда з вами живемо в не просто в мене от за мною навіть книжка постмодернізм. Ми живемо в епоху, яку тепер називають епоха постпродакшена, і ми з вами розуміємо, і про це говорять авторитетні критики моди, що, в принципі, вигадати щось зовсім нове дуже важко, і говорити про створення чогось дуже унікального – це дуже складно, тому що за всі ці 100-200 років існування моди вже начебто все було придумано. Трошечки я відійду на секунду буквально від теми юридичною, і скажу, що особисто я вважаю, що новий дизайн буде і прорив, революційний прорив в дизайні обов'язково буде, але він відбудеться тоді, коли прийдуть нові, якісь дуже складні і абсолютно нові, унікальні технології. Принаймні, історія моди підказує нам, що інколи виникнення нових технологій або нових матеріалів, воно призводило до того, що були створені абсолютно нові унікальні дизайни. Ну що ж, давайте далі. Я хотіла... Можна далі? А, дякую. Я хотіла просто сказати вам, що за нас з вами борються медіаресурси. Пам'ятаєте, я казала, що щось вже залишиться на совісті медіаресурсів, хай вони захищають, хай журналісти захищають нас з вами. І от один такий ресурс є дуже яскравою ілюстрацією того, що за творчу оригінальність, за права того, хто перший створив той чи інший дизайн, вже почали серйозно боротися. Ресурс «Diet Prada» створений не так давно, він зараз має мільйон передплатників, і це канал, на якому просто два хороших стиліста вирішили публікувати оригінали і публікувати матеріали, коли вони знаходять щось дуже схоже з цими оригіналами. Це стосується не тільки дизайну одягу, вони інколи публікують, наприклад, обкладинки глянцевих журналів, коли один глянеться, у іншого щось запозичує. Вони опікуються якимись нюансами, наприклад, декору, коли бачать щось дуже знайоме. І фактично вони борються за нас з вами, вони борються за творчих людей і за їхнє право бути першими, і щоб всі знали, що вони перші, і за їхнє право володіти якимось відкриттям, володіти якимось унікальним продуктом. Ще мені дуже приємно, що
цей ресурс звертає дуже велику увагу на те, що створено і оприлюднено молодими дизайнерами. І вони дуже швидко знаходять і публікують запозичення, коли відомий бренд, а так дуже часто буває, коли відомий, знаний бренд запозичує щось у маловідомого молодого дизайнера, який не буде боротися, не буде судитися. І тому це запозичення начебто може пройти повз критичні погляди, да, критичний погляд юристів або медіа. Ну і от Дієт Прада, вони дуже часто знаходять і захищають права молодих дизайнерів, інколи навіть допомагаючи їм отримувати фінансові компенсації. Я ще хотіла б звернути маленьку вашу увагу і посміхнутися разом зі мною, тому що в правому верхньому куті бачите таке худі, це мерч цього ресурсу Дієт Прада, Кім проти Гарсон. Це була така історія, коли вони звинуватили Кім Кардашян, тому що вона запозичила, скажімо так, у Ком де Гарсон певний дизайн одягу, ну і от вони створили такий смішний мерч. Можна далі? Так, Оля, а хто слідкує за часом? Ще гаразд? У нас ще є час? Дуже коротко хотіла вам розказати про фешн-шоу, тому що я називаю його твором. Можна далі інший слайд? Фешн-шоу – це твір, над яким працювали дуже багато авторів. Хтось створював декорації, хтось писав музику або шукав музику, хтось створював мейкап, зачіски. Але безумовно, верхівкою цього твору є ідея дизайнера, який створив саму колекцію, цією колекцією надихнув всіх, хто далі співпрацював над цим прекрасним твором, який називається фешн-шоу. Ольга сьогодні сказала, Ольга Сімпсон, коли починала, вона сказала, що зараз в COVID-19 дуже сильно поміняв ситуацію в усіх індустріях, в тому числі і фешн-індустрії. Я навіть скажу, що фешн-індустрії дісталося, можливо, найбільше, тому що і індустрія сама дуже складна і має величезний ланцюжок бізнесів, які між собою пов'язані, ланцюжок поставок, певну послідовність свого творчого і бізнесового шляху. І мені би дуже хотілося, не вдаючися зараз, це трошки для іншої лекції, для іншого курсу, історія про ковід і революційні зміни фешн-індустрії, але мені б дуже хотілося сказати, що існує в індустрії дискусія з приводу великих фешн-шоу, чи варто їх робити, чи може обмежитися просто діджитальним продуктом і показати в Інстаграм на одній моделі, яка в себе вдома міряє всю колекцію, показати нову колекцію, свій новий витвір. Ну, так от я хочу вас заохотити завжди думати все-таки про те, що фешн-шоу – це дуже красивий творчий твір. Я хочу надихнути вас цими картинками, але можна наступну картинку? Я вас буду продовжувати надихати, але хочу вас попередити, що коли ви створюєте такий складний твір, в якому так багато авторів, будь ласка, не забувайте про стосунки між людьми в цій ситуації. Коли ваше шоу вже зроблено і коли воно оприлюднено, пізно буде з'ясовувати, чи заплачено гонорар автору музики, чи згодна, наприклад, стиліст на те, щоб її там згадували чи не згадували в офіційному прес-релізі, яке виходить після шоу, ну і так далі, і так далі. Просто пам'ятайте про те, що ви працюєте з творчими людьми, і ви самі є такими ж творчими людьми, як і вони. І тому, захищаючи права один одного, захищаючи право
на оплату праці один одного, ви тим самим створюєте правильне, дружнє, правове середовище, в якому працюють однодумці, а не вороги. А мені б дуже цього хотілося. Тому що, як ми вважаємо і завжди декларуємо це на Ukraine Fashion Week, мода, фешн – це місце найбільшої концентрації, найбільших можливостей колаборації всіх креативних індустрій. Можна далі. Право на оприлюднення, от це вже зовсім не моя парафія, це вже зовсім все складно. А можна картинку? Але хочу нагадати вам, що після того, як ви щось створили, ви створили свою колекцію, або створили один красивий взірець, або створили якийсь один прекрасний предмет, аксесуар, не знаю, сукню або пальто, його все одно ви будете оприлюднювати. Ви все одно захочете поділитися зі світом своїм твором. І дуже важливо, по-перше, дуже важливо, щоб ви це зробили, тому що я вже казала, що в деяких моментах це буде захищати вас і ваше право на те, щоб ви боролися і стверджували, що це ваш продукт і що він є унікальним. Але коли ви оприлюднюєте свій твір, ви також вступаєте в взаємини, в тому числі і юридичні взаємини, з величезною кількістю людей. От подивіться на цю прекрасну фотографію. Це колекція Ірини Джу з останнього сезону. Але на цьому фото, яке вже сфотографовано певним фотографом, який також має права на цю фотографію, наприклад, ще є модель, з якою теж стосунки мають бути узгоджені з нею особисто або з агентством, в якому вона працює. А також, от дивіться, як цікаво, ця фотографія була відзнята на Ukrainian Fashion Week. І ця, і фотографія, яка справа, тому права на ці фотографії маю і я, як організатор Ukrainian Fashion Week. Все це достатньо складно, але я думаю, що протягом цього прекрасного курсу на багато з цих питань ви зможете отримати відповідь. В усякому разі, уж точно зможете обговорювати теми, не знаю, комерційних прав і авторських прав, хоча ви будете розуміти ці нюанси, в тому числі і тоді, коли от у вас є такий продукт вашої творчості, як фотографія вашої колекції. Можна далі. Я хотіла би перед тим, як ми... Я не знаю, чи у нас є час на питання і відповіді, Ольга? Трошки є, добре? До того, як ми перейдемо до питань і відповідей, я хотіла би побажати вам всім завжди... По-перше, звертатися до фахівців. Це кредо Ukrainian Fashion Week. Працюю з професіоналами. Мені би дуже хотілося, щоб ви самі стали професіоналами в деяких питаннях, особливо вашого бізнесу, не стільки творчості, скільки створення і просування вашого бренду, вашої торгової марки. І ще я хотіла зараз публічно подякувати Ользі за книгу, яку я отримала в минулому році, і яка є для Ukrainian Fashion Week настільною книгою нашого повсякденного, такого буденного життя в фешн-індустрії. Все, дякую. Давайте, може, у нас є час на кілька питань, на які я спробую відповісти, хоча я вже трошки затягнула. Дякую вам. У вас 1.5 години. Я перепрошую, я вимкнув звук, бо в нас такі пригоди трапляються. Добре, добре. А у нас 1.5 години. Ну, тоді на питання і відповіді є час. Давайте вирішимо. Оль, а ви будете вголос оголошувати питання, чи ви будете дивитись в чат, чи я буду читати чат?
Олічка, ми вас не чуємо. У вас вимкнено мікрофон. Вибачте, а ви можете мені, наприклад, Ярина, я вас бачу, ви можете мені кивнути головою, що ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Добре. Тоді я ще трошечки використаю цей час. Давайте назвемо це рекламною паузою. Ірина, я перепрошую, ще раз зроблю оголошення, що кожен з вас, хто присутній на лекції, може вмикати мікрофон і задавати питання голосом. Будь ласка, не соромтесь і задавайте питання, користуючись нагодою. А може писати в чат, і вони тоді будуть озвучені модератором, або Ірина може їх побачити сама, якщо відкриє чат. Тобто, як вам зручніше? Добре. Оль, я тут хотіла просто скористатися рекламною паузою і пояснити, чому ви бачите дивні літери біля слів Ukraine Fashion Week в назві сезону той, який відбувся в вересні. Дуже коротко, але мені важливо, щоб ви знали, що Ukraine Fashion Week виступив з такою новою концепцією на вересень. Ми запропонували для того, щоб підтримати дизайнерів, для того, щоб дати їм можливість трошечки більше і популяризувати, і продавати свої колекції, трошечки більше побути от в цьому медійному просторі, ми оголосили концепцію позасезонності. Тобто в цьому вересні, на цій сесії Ukrainian Fashion Week можна було показувати як колекція сезону осінь-зима, які от зараз актуальні 2021, так і колекції, нові колекції сезону Spring Summer SS21. І це дало непогані результати. Дизайнери, які не оприлюднювали, не встигли оприлюднити свої колекції вже через пандемію COVID навесні, вони мали змогу продемонструвати і зараз. Ну і колекції жили трошки довше. Нас дуже підтримало і українські фахівці, українські дизайнери, український медіапростір дуже підтримав в цій нашій інновації, да, в цій ініціативі, давайте так скажемо. Ну і було дуже приємно, що нас підтримали і зарубіжні фахівці, і зарубіжні медіа також підтримали таку нашу ініціативу. Все, розказала, тепер питання. Когда, ну, вопрос, типа, когда ты только вот начинающий дизайнер и участвовать хочешь в показе, то есть ли смысл защищать свои права, чтобы дизайн остался твоим? Или я могу участвовать без защиты, да, как бы бренда? Ну, не то, что бренда даже, просто своего дизайна. Я би вам сказала так, можна починати і пробувати себе в бізнесі, і варто починати і пробувати себе в фешн-індустрії, не вкладаючи дуже багато якихось зусиль для прям створення серйозного бренду. Але якщо на першому етапі, якщо після першого, другого сезону ви побачите, і я би радила на першому етапі оприлюднювати обов'язково свої колекції або свої твори під своїм власним ім'ям. Далі ви побачите, якщо бізнес піде, якщо все добре складається, ви відчуваєте перспективи, а головне, ви відчуваєте в собі сили працювати в цьому бізнесі надалі, я би радила вже дуже серйозно подумати і про реєстрацію, про створення торгової марки, щоб ви придумали її гарну назву, або залишили, і, наприклад, ваше ім'я або ваше прізвище, дивлячись, що краще звучить і що зручніше звучить, або створили іншу назву для свого бренду і обов'язково її зареєстрували. Uh-huh. Добрий день. В какой стране есть свой бренд, если уезжать жить и творить во Франции? Ну, я Ирина, думаю... вам ставят юридические вопросы, это прекрасно. Да,
Це приємно, але на ці питання краще будуть відповідати фахівці, але я вам хочу сказати, що мені чомусь здається, що відповідь є в самому питанні. Ну, якщо ви будете жити у Франції, мабуть, в першу чергу треба зареєструвати це в самій Франції, а краще в Європі, а далі вже дивитись, як все просувається. Как бороться с копиями известных мировых брендов, которые делают наши дизайнеры? Боротися шляхом публікації. От як Diet Prada. Я думаю, що медійне поле фешн-індустрії достатньо активне і достатньо впливове. І якщо ви впевнені в тому, що ви бачите, що хтось з українських торгових марок або українських дизайнерів або українського мас-маркету запозичив, і це явно видно, ви можете довести це, запозичив і створив копію відомого бренду, мені здається, що в першу чергу треба це публікувати. Тому що з юридичної точки зору стосунки між правом на той чи інший дизайн – це не ваші стосунки. Але і це не ваш обов'язок, але ваш обов'язок як чесної, порядної людини боротися за чистоту рядів, боротися за те, щоб унікальність була унікальною, вибачте за каламбур такий, і, звичайно, писати про те, що ви бачите запозичення. А ще краще, якщо ви не впевнені в своєму ресурсі, вважаєте, що вас ресурс недостатньо, голосний. Спробуйте підказати цю історію і надати цю історію якомусь відомому і впливовому медійному ресурсу, наприклад, одному з фешн-журналів. З приводу запозичення і копій, можна я дуже швиденько розкажу вам одну цікаву історію. Вже багато сезонів тому Український тиждень моди змінив своє місце в міжнародному фешн-календарі. І раніше ми були після Парижа, через тиждень, після тижня моди в Парижі, а вже кілька років тому і багато сезонів тому ми встали з Ukraine Fashion Week перед Нью-Йорком, перед Нью-Йоркським тижнем моди, прямо в притул до Нью-Йоркського тижня моди. За 23 роки, повірте, я дуже часто чула, що українських дизайнерів, не дуже часто, але чула неодноразово, що українських дизайнерів звинувачували в тому, що вони запозичили якісь ідеї. Це було не завжди справедливі звинувачення, а тим більше, що повторити якісь речі або повторити колекцію, зробити її схожою, наприклад, між Парижем і Києвом, коли був тільки один тиждень, це навіть фізично неможливо. Але такі звинувачення звучали. Їх стало набагато менше, безумовно, коли Український тиждень моди дає майданчик українським дизайнерам показуватись до 4 найвідоміших, найвпливовіших тижнів моди – до Нью-Йорка, Лондону, Мілану і Парижу. І колись ми зробили такий експеримент. Ми знайшли схожі речі, схожі на українські дизайнерські колекції. Проаналізували їх і знайшли схожі речі у дизайнерів Мілана і дизайнерів Парижу. Причому дуже відомих брендів. І тут я хотіла би, до речі, Таня, я вас бачу, і тут я хотіла би вам сказати, що є таке поняття фешн-індустрії, як тренди. І тренди з'являються набагато раніше, ніж з'являються колекції того чи іншого дизайнера. Тренди задають трендові агентства, вони працюють над трендами заздалегідь, інколи трендбуки ми можемо отримати за 2-3 роки до якогось актуального тренду, а є, наприклад, такі глобальні тренди, які на десятиріччя робляться. Тим більше тканину, яку створюють текстильники, дизайнери також закуповують заздалегідь, тобто тренд все більше і більше стає таким впливовим інструментом для дизайнера, для того, щоб він вже орієнтувався на щось, створюючи свою колекцію. Звичайно,
Це обов'язкова ремарка від мене має прозвучати. Зараз більш успішні, більш відомі ті бренди, які пропагують свій власний стиль і своє власне розуміння моди, які тільки на вони відповідають трендам, але вже не в пропорції 50 на 50, як це було ще 20 років чи навіть 10 років тому. Зараз ця пропорція змінилася. Я можу сказати сміливо, що зараз на 70%, на 80% успіх бренду залежить від авторського стилю, від його філософії, його ДНК. Ну і його піар-складової вже тепер. І тільки на інші відсотки це вже від трендів. Але Тетяна, і я просто бачу Тетяну, мені приємно звертатися до автора цього питання, але я насправді всім хочу сказати. Інколи так буває. Інколи так буває, що дизайнер в якомусь тренді, знаходячись в якомусь тренді, може створити абсолютно схожу річ з іншим дизайнером. І перед тим, як перейду до іншого питання, найяскравішим, Тетяна, прикладом от такого глобального відчуття актуальності, щоб не повторювати слово «тренд», я от так красиво скажу. Для мене є приклад, як колись в один і той самий сезон львів'янка Оксана Караванська, дизайнер з Донецька Віктор Анісімов і дизайнер із Парижа Карл Лагерфельд показали колекцію на тему Малевича. Це були абсолютно різні колекції. Кожен дизайнер, отут якраз неможливо було абсолютно порівнювати ці колекції. Це був абсолютно різний підхід дизайнера до творчості цього художника. Але це було дуже показово. Тому що, ну, навряд чи Карл Лагерфельд, він цікавився точкою зору Оксани Караванської на те, який зараз там тренд актуальний, чи до творчості якого художника звернутися. Але такий прецедент був. І для мене це не завжди там прям вийшло в історію української моди. Наступне питання. А передаються ли креативні речі у починаючих дизайнерів для показу хорошо, а для бізнесу? Спитала Ольга, ну ви потрошку будете з кожною лекцією знайомитися один з одним, Ольга Гоголь. Оль, я вам скажу зараз свою суб'єктивну точку зору, я вважаю, що можна не починати дизайнеру свій бізнес, якщо він хоче шити речі для бізнесу, тоді просто треба шити, не знаю, чорні футболки, спідниці з однією шліцею, вони завжди непогано продаються. І точно не обов'язково займатися дизайном. Можна просто створювати хороший і гарний одяг. Але от якщо ви вже хочете створювати, хочете відбутись як дизайнер, тоді вам треба відповідати цьому високому званню, і вам треба, значить, створювати абсолютно цікаві креативні речі. Так от, як дизайнер, тільки завдяки таким речам ви зможете проявитися, про вас можуть дізнатися, тільки завдяки таким речам. Такі речі непогано продаються у молодих дизайнерів, вони коштують не так дорого, і зазвичай їх охоче купують кліпмейкери, зірки шоу-бізнесу, стилісти, наприклад, да, для якихось проєктів дуже яскравих. Тому створюйте креативні речі і тримайте зв'язок от з цими людьми. Вони вам допоможуть і продати цю річ, а можливо і замовлять щось інше. Все. А если ты начинающий дизайнер, то ты можешь участвовать в таких проектах, как Ukraine Fashion Week, или нет? Ну, прям в Ukraine Fashion Week ні, але ми підготувалися до того, що є дуже багато в Україні талановитих дизайнерів, і тому в 2000 році ми створили конкурс молодих дизайнерів, який називається «Погляд у майбутнє». Погляд, ми зараз частіше так його називаємо. І
цей наш національний конкурс молодих дизайнерів дає дуже хороший шлях далі дизайнеру і в професію, і на подіум Ukraine Fashion Week в тому числі. Угу. Переможці цього конкурсу отримують запрошення взяти участь в нових іменах дуже часто. І якщо переможці отримують від нас грант на участь, ми самі оплачуємо їхню участь, то, наприклад, просто яскраві учасники фіналу конкурсу «Погляд у майбутнє» дуже часто показуються на нових іменах. І Олександра Кокоріна, керівник цього проєкту «Погляду у майбутнє», вона ніколи не відмовляє дизайнеру, який вже пройшов, наприклад, конкурс, ніколи не відмовляє дизайнеру в участі в нових іменах. Ну, а далі ми ще створили іншу сходинку, от нові імена, потім ще «Fresh Fashion» і так далі. Я хотіла ще сказати, що варто слідкувати за конкурсом і тому, що ми також трошки оновили конкурсну історію і зробили кілька регіональних проєктів, кілька регіональних етапів, що дало можливість ще більшої кількості молодих дизайнерів взяти участь в цьому конкурсі. В цьому році ми зробили регіональний етап в Львові, у Львові. Ну, це були не тільки львів'яни, це були всі дизайнери, які захотіли податися на львівський етап. І ми зробили регіональний етап в Харкові. І також туди подавалися дизайнери із Одеси, із Дніпра. І це також розширило можливість бути побаченим і почутим, тому що на кожному регіональному, ну і регіональний етап в Києві є безумовно. І розумієте, що ще цікаво, що ми робимо все, щоб за конкурсом слідкувала преса, але у конкурсу є члени журі, кожен раз це відомі українські дизайнери, члени Ukrainian Fashion Council, Української ради моди, і це теж дуже таке зручне і, як показує досвід, вигідне знайомство, тому що я періодично зустрічаю в якості співробітників того чи іншого дизайнера відомого, прямо в команді того чи іншого дизайнера, учасника конкурсу «Погляд у майбутнє». Так що пробуйте в конкурсі. Там є невеличкі вікові обмеження, але вам менше 30? Так, 27 ще. Ну, ви можете ще брати участь в конкурсі. Бажаю успіхів. А головне, що інвестиція в це дуже маленька. Треба намалювати, треба мати олівці і папір, і намалювати хорошу колекцію. І так починається конкурс. Так, да, просто це «Погляд у майбутнє». Я все рівно десь побачила і вже типу, пройшов етап регістрації чи щось такого плану. І завжди вилітала з того, бо я не знаю, коли вони проходять і десь вибиває мені вже, коли воно вже пройшло. Тому важко. Вікторія, дивіться. Невід'ємна частина праці дизайнера – це перегляд. А? Шукати. Чекати, переглядати певні сайти. Я дуже прошу вас заходити на сайт fashionweek.ua. Дивіться, будь ласка, новини нашого сайту, і ви точно не пропустите оголошення про новий конкурс. Давай. Заходьте на сайти деяких дизайнерів, на їхній інстаграм. Заходьте на сайти журналу Elle, на сайти журналу Vogue. Там є дуже багато корисної професійної інформації. Це не буде час, який ви витратите просто так. Вибачте, там вже є другі питання. Як ви ставитесь до такого конкурсу, як New Fashion Zone, чи хороший цей майданчик для показу своїх речей? Для показу своїх речей, Соломія, це хороший майданчик. Але для показу своєї творчості і свого творчого потенціалу я би все-таки, можливо, ви так нескромно, але рекомендувала конкурс «Погляд у майбутнє». New Fashion Zone – хороший конкурс. Там дуже багато уваги приділяється
політичній стороні справи. І там дуже-дуже багато, він дуже сегментований, там дуже багато розділів, в яких ви можете взяти участь. Тому погляд більш професійний. Конкурс у нас немає номінацій, підномінацій. У нас треба зробити хорошу, круту колекцію. І тоді ти будеш такий, як, наприклад, Іван Фролов, від якого ви щойно бачили, який колись отримав гран-прі конкурсу молодих дизайнерів, або ви будете таким, як Едвіга Нетикша, яка є серед слухачів вашого курсу, яка також колись отримала гран-прі конкурсу «Погляд у майбутнє». Ірина, а можна задати вам особисте питання? Скажіть, будь ласка, щодо патентування ми говорили, як себе можна захистити? Наприклад, в мене є там бренд, я тільки починаю його розвивати. І коли я реєструвала свою марку, в мене було на вибір там зареєструвати її в Україні і запатентувати. І відповідно там ти можеш патентувати це в Європі, там в Китаї. Як ви порадите, якщо ми щось там в дизайні таке цікаве придумуємо, нам зразу як патентувати це у всіх країнах, чи як ви порадите? Чи націлюватись, наприклад, там на європейський ринок, якщо ми хочемо там розвиватись, чи на китайський, чи просто зразу закуповувати типу повністю пакет, щоб ніхто ніде не міг використати твою там ідею? Настя, це все-таки питання професійне, це точно питання не до мене. Але я хочу вас ще раз застерегти. По-перше, для того, щоб отримати патент, як патент, для цього треба створити, правда, унікальну річ, яка і спочатку довести її унікальність. Спочатку винайти патентного повіреного, який допоможе вам дійсно підтвердити, що такого в світі ніхто не робив до вас. А це потім дуже важко, напевно. Це дуже важко, а потім її вже треба патентувати. Тому я не можу давати юридичні питання. Пам'ятаєте цей давній анекдот, да? Як людина, яка продавала насіння і сиділа біля банку, а його спитали, чому ти тут сидиш, а він казав, у мене з банком прекрасні стосунки, я нічого не даю взайми, а банк не продає насіння. От так і тут. В мене теж є зобов'язання перед Ольгою Сімпсон і перед іншими юристами, які будуть викладати на вашому курсі, не давати юридичних коментарів, не давати юридичних порад. Але я вам, правда, просто на своєму досвіді, Настя, я хочу сказати, що якщо ви зробили щось цікаве, фотографуйте і оприлюднуйте, виставляйте це, тому що момент оприлюднення – це вже хоча б мінімальний момент от захисту цієї вашої пріоритетності, захисту того, що ви були. А от в загальному, чи є сенс на... Зараз, в мене відключився звук просто. А ви чуєте мене? Дивіться, Настінка, можна ми трошки далі, тому що є ще питання. Без участі в погляді, чи може молодий дизайнер взяти участь в нових іменах? Так, безумовно, може і не обов'язково взяти участь в погляді для участі в нових іменах. Розумієте? Давайте ми домовимось так, от щоб таких питань не було. Нові імена – це платформа в рамках Ukraine Fashion Week. Ukraine Fashion Week – це професійна подія. Тому для того, щоб взяти участь в нових іменах, ви маєте не тільки нам подати вашу там стару колекцію, старі колекції, не тільки подати ескізи нової колекції, ви ще маєте написати лист, чому вам, як людині або як компанії, необхідна участь на такій професійній платформі, як Ukrainian Fashion Week. Чи це буде сприяти в подальшому вашому бізнесу? Чи це дозволить виростити вашому бізнесу? А не просто мама, бабуся, сусідка і викладач прийдуть, сядуть в перший ряд і будуть плакати від щастя. От якщо це тільки для них, тоді я вам можу в приватному порядку порадити мільйон інших можливостей для того, щоб вони за вас пораділи. А це професійний майданчик. І використати нові імена можна тільки один раз, бо тільки один раз ви будете новим іменем. Будь ласка, використайте це
настільки ж успішно, як це використали свого часу Лілія Літковська, як це використав свого часу Артем Клімчук, от Іван Фролов, про якого говорила, і ще багато-багато українських дизайнерів, які пройшли по цих всіх наших сходах. Добре? Так, чи є вікові обмеження для конкурсів? Так, да, наш конкурс обмежується 28 років, але Олександра Кокуріна, яка, сподіваюсь, мене зараз чує, Саш, напиши мені в чат, що ти мене чуєш, я думаю, що ми маємо переглянути і хоча б до 30, от я Вікторії вже казала, да, до 30 підняти віковий сенс, тому що, ну, зараз такі тенденції є. Дивіться, наприклад, Фатківський є до 30, а в мене в понеділок 33, це дуже засмучує. Не засмучуйтесь, подавайтесь не на конкурс, а подавайтесь на нюнейм, створюйте свій бренд і подавайся. Соломія, а мене вже 34, мені відмовили. Повірте, відмовили не через вік, мабуть, були інші причини для відмови. А, Саш написала, чую, все чудово. Благодарю вас, і я вам, Оксана, дякую за те, що вам сподобалась відповідь. І Кокуріна написала, дуже цікаво, дякую, Саша, в понеділок розберемося. Ольга, чи можемо ми вже закінчувати? Так, в принципі, в нас лекція триває до 17:30, залишилося 8 хвилин, тому що, в принципі, одне питаннячко можна... Ну, давайте, ні, я запитання. Я відпрацюю всі півтори години, тому що мені дуже цікаво. Соломія, я думаю, що вам варто все-таки буде поговорити або з Олександрою Кокуріною, або зі мною, це вже ми так приватно поговоримо, добре? Приємна оцінка, да, але так буває, коли мова йде про те, що ви представляєте вже, ну, не просто дизайн, який може бути використаний в конкурсі, якщо є вже є бренд, є вже якась там і маркетингова, і фінансова складова, і так далі. Соломії, з задоволенням поговоримо вже індивідуально далі. Для цього і є такі платформи, на яких ми можемо знайомитись, і хай це переходить в особисті знайомства також. Я дуже раджу, до речі, вам між собою перезнайомитись, тому що буває так в житті, що через певний час хтось з вас буде працювати один з одним. Хтось буде директором, хтось буде дизайнером, а хтось буде, не знаю, дай Бог, власником компанії, яка створилась прямо на цій платформі. Дивіться, давайте я правда буду вже закінчувати, буду трошки підсумовувати всі основні мої заклики, а мій виступ – це скоріше виступ-заклик. Я вже назвала, да, вони вже всі прозвучали. Я дуже прошу вас, творіть, займайтесь творчістю, але навчіться захищати свою творчість. Я дуже прошу вас, створюйте успішні команди, але навчіться створювати правильні стосунки, юридично обґрунтовуйте свої стосунки в своїх командах. Я дуже хочу, щоб ви виносили на гора, на широкий загал, оприлюднювали свої твори. Але, будь ласка, пам'ятайте, що коли це стає оприлюдненим, це стає доступним для всіх. І вам доведеться захищати ваші ідеї, захищати вашу творчість і захищати ваші унікальні дизайнерські рішення. Дозвольте на цьому закінчити, побажати вам успіху. Дякую всім, хто подякував мені в чаті. І можу сказати, що я вам дуже заздрю. Ви прослухайте дуже корисний курс. Шкода, що тільки 50 людей. До побачення і до зустрічі. Можливо, я ще на якомусь етапі приєднаюся до цього курсу. До побачення. Дякую вам величезно, Ірина. Це було дуже цікаво, і ваш і кейс, і побачити від вас, почути певні інсайти. І коли я слухаю вас, я розумію, наскільки, навіть не маючи якихось фахових спеціальних юридичних знань,
а на основі вашого досвіду ви знайдете дуже правильну оцінку. Ой, дякую, Ольга, я дуже хвилювалася, я так само перед вами здавала. Дякую всім і успіхів. Дякую, Ірина, за співпрацю. На все добре. Так, а я прошу аудиторію залишатися з нами в онлайні. Ви можете трохи відійти від ваших екранів буквально там на 5 хвилиночок, тому що ми зараз запустимо мою лекцію. Я пересяду з місця технічного адміністратора до свого місця лектора, і ми почнемо. Потрібно зараз завантажити презентацію. Дякую всім, залишайтесь з нами на зв'язку. До зустрічі через 5 хвилин. Звук на стопе? Не выходи никуда. Не да, я могу. Сейчас будет слышно. Слышно, когда я включу микрофон. А видно?